Ты презентовала даже в условиях коронавируса свою целую, как это правильно, стратегия называется, да? Yellow Blue Strategy, английскую мову, да? Так. Рассказывай, что это такое, зачем, почему, все от начала до конца и честно. Ну, розпочну з самого початку. Мені виповнювалось 30 років, тиждень тому майже. Але до цього десь за місяць чи за декілька тижнів до цього я думала, що я хочу. Ну, ось мені виповнюється 30 років і, в принципі, ну, нічого матеріального мені не хочеться, це точно. Що я хочу? Ну, звичайно, в мене є багато мрій, але що я можу дійсно здійснити і використати своє день народження для того, щоб зробити щось хороше? Я вирішила, що до депутатства я ж займалась культурними різними ініціативами, мені дуже цього не вистачає, але зараз в мене є трошки вже інші можливості інформаційні, я можу з трибуни Верховної Ради виступати, я можу допомагати нашій країні вже на іншому рівні. І я зрозуміла, що я хочу переформувати ту діяльність, яка колись в мене була, це різні культурні ініціативи, в діяльність саме вже фонду культурної дипломатії української, який би працював на, по суті, дві цілі. Одна з них – це внутрішньополітичне, це об'єднання країни, це шиття України, по суті, культурна. І друге – це представлення України за кордоном. Назва «Жовто-блакитна стратегія», тому що я вірю, що ну, це наше серце, воно жовто-блакитне, і нам не вистачає чути один одного, як ми звучимо в різних регіонах. Тому я вирішила... на той момент ще не було обмежень по коронавірусу. Я хотіла провести такий івент, запуск презентації фонду, використати свій день народження як привід, щоб запросити людей, в тому числі багато дипломатів я запрошувала, але, на жаль, ми змушені були скасувати таку офлайн-версію, але ми зробили онлайн, ми це все записали і будемо це онлайн презентувати. Взяли декілька регіонів України, знайшли, на нашу думку, ті пісні, ми вирішили музикою це показати, які максимально показують якусь культурну ідентичність тих регіонів. Ми взяли, наприклад, лемківські пісні, кримсько-татарську музику, ми взяли музику зі Слобожанщини, ми взяли декілька обробок українських народних пісень і також навіть музику на ідиш, тому що культура міська, єврейська культура, вона займала дуже велике місце в Україні. Конечно, це українська музика, по суті. Ми мусимо відчути ті коріння, які в нас є, для того, щоб ми жили в злагоді і були об'єднані. Но цель ведь и политическая тоже тут есть. Правильно? Політично. Ну, звичайно, я взагалі вважаю, що культура і культурні проекти, якими я хочу займатися, вони всі мають політичні цілі, але політичні в якому сенсі? Можна займатися там якоюсь агітацією, це не про це. Це про суспільно-політичний ефект, це про об'єднання. Це ти використовуєш мистецтво для того, щоб про щось сказати.